Напередодні Дня захисника України в обласному Муздрамтеатрі відбулася урочиста академія. Присутні вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Пізніше керівники області нагородили військових учасників антитерористичної операції на сході нашої держави. Після чого відбувся святковий концерт. Глядачі обласного телебачення Галичина мали змогу переглянути урочисту академію у прямому ефірі.